Привіт, друзі! Я хочу вам показати класні стильні натяпі в чоботи для хлопчика від бренду H&M. Дуже практична та стильна моделька, міцна цупка підошва і зверху у нас дуже якісний матеріал, який чудово захищає від вологи. Це завищена моделька, має ось такі комфортні липучки і язичок. Всередині у нас та підкладочка та устилка з плюшу, дуже м'яка, приємна на дотик. За рахунок цього вони достатньо теплі, а також комфортні та ніжні до ніжки. Дуже крута, дуже практична моделька. Можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. А я бажаю вам довгого шопінгу!